Перша група, дивіться під ноги. Сусанін, Сусанін. Сусанін, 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 назад, назад, назад. Назад. Давайте, перша група, починайте рух, Сусанін. Почали рух. Рух, рух. Шева, Шева, тил, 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 тил бери. Підери на 12! Плот витягня, їбаште! Фланги відкатуються, центр їх криє. Крию! Слева по крайній. Плюс, плюс! Малі, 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 відкатуємо! Відкатуюсь! Давай, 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 швидше! Коридор, коридор, коридор! Плюс! Шева! Давайте, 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 в коридор! Швидше, швидше! Закраємо! Відкатуємо, малі! Відкатуйтесь! Швидше, швидше, в коридор! Шева, відкатуйся!